8:45 на студійному годиннику. Повертаємося у студію, аби поговорити про рослини, про екзотичні рослини, про рослини, які їдять комах і не тільки, але про це вже з вуст нашої гості. Друзі, до нас сьогодні завітала колекціонерка екзотичних тварин Оксана Ільниць. Тварин. Мені одразу хочеться сказати тварин, тому що коли я чую про те, що вони їдять комах, так одразу чомусь асоціація з тваринами. Оксана Ільницька у студії «Файного ранку». Доброго ранку. В першу чергу хочу нагадати нашим телеглядачам, для того, аби ви не просто почули розмову і побачили, як це все виглядає, можете переглядати сюжети нашої колеги Лесі Продоус, які знаходяться на фейсбук-сторінці «Файного ранку», тому що Леся вже побувала у пані Оксани. Привідкрила завісу, так би мовити. Так, зараз... трішечки зовсім. Так. А нам цікаво, зрештою, розпочати таку розмову про те, як у вас все розпочалося. Чому ви вирішили саме колекціонувати такі екзотичні рослини? Так, що люди нічого ще не знають, розкажіть, от відкрити всю правду. Ну, напевно, почалося з того, що в мене є потяг для чогось нестандартного. Ну, ще в такі часи бурної молодості я вдягалась нестандартно. І собачки в мене живуть нестандартні. І діток троє, якби нестандартно. Я люблю все яскраве, креативне. А коли побачила перший раз рослини хижаки, то зрозуміла, що це моє. А якою була перша саме рослина, яку ви придбали, бо, можливо, хтось вам подарував її? Ні, я її придбала. Це була росяночка. Це така вона гарною розеточкою росте, і в неї волосочки, на кожному волосочку крапелька, яка на сонечку переливається, як дорогоцінне каміння. А це так. Але це ж, бо воно направду виглядає дуже якось оригінально і незвично, так? Так. Де ви дізналися, як вони виглядають? В інтернеті шукали фотографії, тоді замовляли? Ні. Чи це важко? Ну, зараз не важко, тому що інтернет – це можливо все. Але я ще задовго, якби, до такого масового появи інтернету, ну, напевно, років 15 тому в книжковому магазині просто мені попалася в руки книжка «Рослини хижаки». Я її відразу купила і я почала, ну, пошук. Це були журнали, ну, якісь оголошення. І коли я перший раз чисто випадково побачила в наших магазинах голландські рослини, іменно росяночку, то я її зразу купила. Коли вже прийшов до нас інтернет, то, звичайно, я почала їх замовляти через інтернет. Тобто вже 15 років рослини хижаки на ваших підвіконнях. Так, я навіть вирощую їх з насіння, з власного насіння. А це взагалі-то важкий процес, як і виростити, так і доглядати за ними? Абсолютно не важкий. Чомусь наші люди їх дуже бояться, бо думають, що це супер екзотика. Насправді єдина умова для хорошого розвитку – це правильний ґрунт і правильний полив. І багато-багато сонечка. Ви говорите, що виводите власні сорти. Тобто тут можна вже вести якусь генетичну роботу? Ну, чи... сорти я не вивожу, я просто вирощую насіння власних рослин. Бо так як це відбувається? Старі рослини чи не старі рослини скидають насінинки і потім з них ви ставите їх в ґрунт і воно проростає? Чи ну так, насправді я дуже мало стараюся залишати квітоносів, тому що вони забирають силу в рослини і рослина може навіть їх загинути. Але часом хочеться експериментів, якщо в мене є там 2-3 однакових рослинки, то я даю її зацвісти, чекаю до появи насінин і тоді висиваю їх в ґрунт. Насправді, наприклад, насіння росички, то воно таке як пил. Ну, воно, напевно, в разів 6 чи якби менше за мак. І його треба дуже акуратно збирати, тому що воно абсолютно дрібненьке. Так, та, я зразу стараюсь висівати в ґрунт, бо тому що коли починаєш по кульочках якихось там, то воно частина так втрачається. Тому я зразу готую ґрунти, як бачу, що воно вже в мене цвіте і зав'язується, і зразу висіваю в ґрунт. Воно тоді сходить таким рясним ковриком, підростає, я його тоді розсаджую і шукаю нових власників. Які ще рослини хижаки у вас є вдома? Є дуже цікава венерна мухоловка. Це, напевно, самий супер екзот, тому що її якби чашечки спрацьовують миттєво. Вона має форму такої от чаші, листочок, потім така чашка з зубами. Причому, якщо туди потрапляє мушка, вона зразу миттєво закриває її. Це та рослина, яку можна побачити на телеканалі National Geographic. Так, яка і в дитячих мультиках. В дитячих мультиках, яка їсть, оце буквально вона поглядає. Бо є зубки. Що відбувається далі з тою мухою? Що вона з нею робить? Як вона її вживає, перетравлює? Там є якась кислота? Так, там є сік, такий схожий за складом
на шлунковий сік людини. І коли вже рослинка витягнула всі соки з мухи, вона відкривається. Мене цікавить запах. Як пахнуть, зокрема, оця рослина? Ніяк не пахнуть. Взагалі немає ніякого абсолютно запаху? Абсолютно ніяк не пахнуть. А мене цікавить, як за ними доглядати. Чи потрібно їм особливе світло? Окрім того, що ви в ґрунти однозначно щось додаєте, якусь підживу? Чи ні? Немає? Абсолютно. Навпаки, чим бідніший ґрунт, тим краще для цієї рослини. Що маєте на увазі під словами «чим бідніший ґрунт»? Вода і все? Ні, не вода. Я використовую спеціальний торф верховий, який беруть на болотах. Ну, тобто ці рослини він живуть насичений на болотах. Він нічим не насичений, там дуже високий рівень pH. Але там немає ніяких мінеральних, ну, як у нас там підживлюють, добрива. Там все поглинає природа, і цим рослинам достається дуже-дуже мало, тому вони собі придумали. І пристосувалися до того, що ж до чого могли вже. Так. Що потрібно, треба їх їсти комашок, оскільки ґрунт не дає ніякої підживи. Це логічно, напевно. Так, і навіть підливати їх потрібно дистильованою водою, очищеною від всіх солей або дощовою. Чи є десь на Тернопільщині, чи можливо у Тернополі ще якісь люди, які теж колекціонують подібні рослини, чи цікавилися, чи ви єдина у своєму екземплярі? Передали. Ну, не єдина. Естафета, так. Ні, не єдина. Люди такі є, я з багатьма знайома. Але в квіткових магазинах мене вже впізнають і завжди сміються. Каже, ми з інтересом наблюдаємо, що цього разу ви виберете, яку екзотику цього разу. І завжди, якщо з'являються якісь цікаві новинки, мені навіть телефонують. Каже, зрозуміло, що, мабуть, генетика настільки вже пішла вперед, що вони з'являються часто. Що ви хочете мати в своїй колекції? Яку рослинку от полюєте, можна сказати, за нею? Можливо, вона дороговартісна, можливо, її не так легко з-за кордону рідкісна, що довести в Україну. Її, так. Якби в мене немає мети щось там вполювати чи ще щось. Я бачу рослину, мені подобається, тоді я купую, не подобається, не купую. Насправді такого немає азарту, що ти хочу іменно те і те. Ну, так, щоб зразу згадати, що щось я дуже-дуже сильно хочу, то напевно, що атмосферну тіланцію ксерографіку. В чому це її особливість? Особливість в тому, що це рослина, яка висить в повітрі і живиться фактично з повітря. І вона росте дуже таких гігантських розмірів і немає абсолютно ні одного корінчика, хіба дуже малесенький якийсь. Оце насправді єдине, чого би я зараз хотіла з своїх рослин в колекцію. А так, в Фейсбуці є дуже багато груп, які збираються такі любителі, як я, і ми тоді збираємо колективне замовлення і замовляємо десь з Азії, з Китаю, ну, фактично з любої країни світу рослини, і тоді вже наш брокер посилає нам всім. Виставка таких екзотичних рослин-хижаків у Тернополі відбувалася чи ще ні? Колись я бачила оголошення, що була виставка таких екзотичних рослин. І коли моя знайома виставила фотографії цих рослин, ну, з цієї виставки, то, скажу вам чесно, в мене їх більше. А ви не хотіли організувати щось подібне для тих, хто дійсно цим, можливо, не наважується займатися, але точно хотів би побачити, тому що це, направду, цікаво? Ну, чесно кажучи, не задумувалася. Ще багатодітна мама. Як діти мене ставляться до таких рослин? Не пхають пальці до тої рослинки? Чи, можливо, допомагають? Допомагати старший син. Пальці не пхають, бо для них то не є якась диковинка. Ага. Вони вже звикли просто. Так, так. Для них це норма. Тому ну, так можна зрозуміти, що для ведучих «Файного ранку» це таке, направду, щось. Це для нас, направду, дивовиже, тому що не кожного ранку ти побачиш, не тільки ранку, не кожного дня побачиш щось таке. Ви сказали, окрім того, що ви багатодітна мама, у вас величезна колекція рослин, у вас ще є собаки, так? Так. Сказали, що вони теж не типові, так, оригінальні. Так. Що це за види собак? Це порода американський кокер-спаніель. Насправді, собак такої породи в Тернополі дуже-дуже мало. Ну, щоб справді породисті, чистокровні. У мене зареєстрований розплідник. Це собачки, дуже багато шерсті. І хочуть багато догляду. Ми їздимо, беремо участь на виставках. Тобто, коли я йду з своїми собаками, навіть з одною собакою по вулиці, озираються і посміхаються абсолютно всі. Мені здається, навіть ті, хто не любить собак, все одно звертають увагу. Та, собаки насправді дуже цікаві. У мене був кумедний випадок, коли я зайшла в автобус і сіла на місце, ну, біля водія спереді, ну, із своїм собакою. Він сидів в мене на колінах, і коли нас хтось підрізав, водій почав сигналити, і мій собака такий діловий, і сидить такий гав. І ця маршрутка реготала.
тому що це було справді смішно, що він такий піддакнув, підтримав водія. Якщо говорити про те, як встигнути все, тому що кожна із цих сфер потребує певного, зрештою, часу. Коли починається ваш ранок? Пів шостої, шоста ранку. Майже так само, як у нас. Майже так само, як і у нас, починається ранок у Оксани Ільницької, колекціонерки екзотичних рослин, як ми обмовились, тварин, а виявилось, не обмовилися, бо собаки, направду, також екзотичні. Ранок починається дуже доволі таки рано, але я думаю, що там є коло чого попрацювати, є насправді дуже цікаво, і нам було спілкуватися також з пані Оксаною цікаво. Друзі, якщо ви хочете, я думаю, пані Оксана відкрита до співпраці, до обміну досвідом, приїздіть до неї і заводьте собі екзотичні рослини. Бо я, направду, подумаю над тим, щоб купити собі таку рослинку, яка їсть мушок. Це, принаймні, може бути навіть із практичної сторони добре. Якщо багато у вас мух, то вони можуть бути деактивовані, власне, тою рослинкою. Пані Оксано, спасибі, що сьогодні Дякую. До нас завітали.